Минулого року місто отримало від земельного податку майже 6,5 мільйонів гривень. Причому цей податок стосується як громадян, так і підприємців. Загалом його платників нараховується у місті більше 11 тисяч. Якщо порівнювати кількість платників громадян і підприємців, то звичайно, що громадян більше. На сьогоднішній день ми маємо порядка понад 11 тисяч по місту Рівне платників земельного податку громадян. Підприємців це порядка десь 500 підприємців. Тобто по кількості, звичайно, що громадяни переважають. Однак по сумі нарахування податку підприємці сплачують цілому і сплатили вже за два поточних місяці цього року набагато більше, ніж самі громадяни. Та нерідко підприємці, які користуються землею, плутають терміни сплати такого податку, а відтак і запізнюються з розрахунками, за що платять чималі штрафи. Адже за новим законодавством сплата цього податку для різних категорій розведена в часі. Фізичні особи сплачують земельний податок двічі на рік, а підприємці – щомісяця. Інколи, на жаль, трапляються такі випадки, значить, особливо з початку року. На сьогоднішній день ми маємо порядка 50 тисяч сум заборгованих по платі за землю, орендній платі, оскільки за кожну несвоєчасну сплату, значить, кожен такий суб'єкт підприємницької діяльності притягується до певних видів відповідальності, зокрема це у вигляді штрафних санкцій і адміністративної відповідальності. А щоб не платити зайвих штрафів, податківці радять просто більше уваги приділяти податковому календарю.